यूक्रेन के सदर ज़ेलेंस्की ने वाज़ेह किया है कि यूक्रेन की शमूलियत के बगैर रूस यूक्रेन तनाज़े का कोई भी हल अमन के खिलाफ होगा। उन्होंने दो टोक कहा कि यूक्रेन अपनी ज़मीन काबिज़ीन को नहीं देगा। दूसरी जानिब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की रूसी सदर पुतिन से 15 अगस्त को मुलाकात तय पाई है। Президент Трамп оголосив про підготовку своєї зустрічі з Путіним на Алясці. Дуже далеко від цієї війни, яка триває на нашій землі, проти нашого народу, яку все одно не закінчити без нас. Звісно, ми не дамо Росії нагород за зроблене. Український народ заслуговує на мир. Але всі партнери мають розуміти, яка триває на нашій землі, проти нашого народу, яку все одно не закінчити без нас. Звісно, ми не дамо Росії нагород за зроблене. Український народ заслуговує на мир. Але всі партнери мають розуміти,